Шукаємо Стуса в собі. Акцію пам'яті поета і письменника Василя Стуса у Вінниці вже 30-ліття проводять у день смерті українського патріота і дисидента. Стусівське читання розпочинається з покладання квітів до пам'ятника поету. Ми пам'ятаємо Василя Стуса, якого було закатовано 4 вересня 1985 року у Кучинській тюрмі. Потім у 89-му році його син і група письменників, журналістів, прогресивних людей України перевезли Стуса і похоронили на Байковому цвинтарі. Тому вінничани, як земляки Василя Стуса, збираються в цей день, щоб його пом'янути, прочитати його вірші. І ось стусівське читання саме є цьому присвячене. На площі названі на його честь літератори, науковці, школярі та студенти. Учасники акції читають вірші Василя Стуса. З часу проведення перших читань стусівських вже виросло ціле покоління молоді. І щоразу приходять нові студенти, першокурсники. І знаєте, кожен для себе відкриває Стуса по-своєму. І саме головне, що кожному він зрозумілий. І кожен, хто читає його вірші, хто знайомиться з його творчістю, відкриває його для себе по-особливому. Я думаю, що Стус ніколи не втратить своєї актуальності. Хай шлях до раю, пекла чи полону, усе і вивісти з них. Торуй свій шлях, той, що твоїм назвався. Що обрав тебе на вік. Ось саме цей вірш дає наснаги жити, далі продовжувати, далі дарувати свій шлях, той, що моїм назвався. І, звісно, коли от ти не здаєшся, йдеш до своєї мети, і потім розумієш, ну дійсно, це дуже круто, що я не здався. Духовним скарбом для українців, то, зокрема, для Вінниччини, для вінничан є саме Василь Стус, тому що його слово, яке лунає сильно та впевнено, є його головною зброєю, якою він рубає всі пріоритети, стереотипи. І це дуже чудово, що ось ми маємо чим пишатися. Після вшанування пам'яті Василя Стуса учасники заходу з площі вирушили до бібліотеки Тімірязь на мистецькі збори та літературне читання. Юлія Вознюк, Вадим Наумчак. Новини.